Актуальні питання радіаційної онкології в Україні. Такій темі присвятили науково-практичну конференцію в Ужгороді. Понад 200 провідних фахівців з усіх профільних закладів держави та з-за кордону долучилися до заходу, аби підняти проблеми та поділитися інноваціями у лікуванні раку. Слова подяки нашим ужгородським колегам, які прийняли на себе потік онкологічних хворих з південних і східних регіонів України під час активних бойових дій. Перше за останні десятиріччя кількість лінійних прискорювачів та дуже ефективні пристрої для лікування онкологічних хворих, кількість їх перевищують кількість застарілих гамма-апаратів совєтського періоду. Це означає, що ми будемо більш якісно лікувати наших онкологічних хворих. 39 лінійних прискорювачів активно застосовуються медзакладами України, тоді як заміни потребують ще 35 гамма-апаратів радянського зразка. Варто додати, два сучасні лінійні прискорювачі вже 2 роки, як функціонують в Закарпатському протипухлинному центрі, рятуючи життя щоденно майже 150 хворим. На сьогоднішній день єдині, які відмовилися повністю від коберту, який є менш ефективний, скажімо так, дієвий, але менш ефективний, ніж сучасна апаратура. Це комфорт для пацієнта. Це швидкість відпускання процедури, це безпека його проведення самої процедури, то, що стосується ускладнення в процесі лікування. Це комфорт для працівників. Побічних ефектів від проведеної процедури набагато менше, тому якість надання набагато зросла. Лікування є безкоштовним. Навантаження за час повномасштабної війни, каже Ірина Федурця, зросло, адже взяли на себе обслуговування пацієнтів з числа ВПО та приїжджих із зони бойових дій. Підняли й проблемні питання на Заході, зокрема лікування онкохворих під час воєнного стану, психологічні та організаційні аспекти, фінансування. Мета наша за те, щоб доповісти свої досягнення, помінятися досвідом, запозичити якісь дані чи якісь методи у других закладах і у других променевих терапевтів. І також обов'язково в нас приймають участь і закордонні доповідачі, і ми їх слухаємо, і якщо щось можемо, то ми втілюємо в наших закладах. Захід проходить вже 23-й рік поспіль. За 2 дні заплановано 5 пленарних тематичних засідань, а після завершення конференції – резолюція з пропозиціями фахівців щодо покращення радіаційної онкології в Україні.